Жителі Осатова та вулиці Хуторської знов перекривали об'їзну дорогу. Вони влаштували протест проти фур, які сотнями щодня проїжджають біля їх будинків і розбивають дорогу. За останні два роки через цю проблему люди виходили на перекриття вже більше десятка разів. Мітингувальники повідомили, що через потік вантажівок у їх будинках з'являються щілини, а діти не можуть спокійно переходити дорогу. Так це вже не один рік ця проблема нас беспокоїть. А сейчас перекрыли на дорогу по Хуторской, и весь транспорт пошел мимо нас. У нас от 2000 до 6000 вот таких вот больших машин едут. Вот как вы себе представляете, как нам жить? Мы детей не можем выпустить на улицу, дорогу 5 минут с сумками не можем перейти, мы держим в руках это. А если едет он пустой и этот громыхает по нашим рядам? А как же? Я вам сейчас могу даже показать на мобильном, специально фотографировала. За словами представників місцевої влади, вони борються за те, щоб заборонили перевозити вантаж більше 24 тонн і побудували альтернативну дорогу для пересування фур. Ми за те, щоб обмежили проїзд транспортних средств до 24 тонн і построили альтернативну дорогу, яку обіцяли построїти до сентября місяця 2019 року. Натомість водії почали захищати власні права і обурюватися з приводу перекриття. Легкові авто люди пропускали, а вантажівки – ні. Затори виникли аж до Клеверного моста. Навіть солярку там заложено. Що на ремонт дороги? Добивайтеся, хай роблять вам той ремонт дороги. Я при чому? Ми вбиваємося, це стоїмо. Йдіть в мерію. Ну йдіть ви в мерію. А чого я взагалі туди не їздив? Хлопчик, ви повинні з нами тут стояти, щоб вам построїли ту дорогу.